Минулого тижня Кабмін ухвалив постанову про початок масового підтвердження фінансової спроможності отримувачів соціальних виплат, субсидій та пенсій. Таким чином урядовці хочуть забезпечити справедливість при наданні державної допомоги та відсіяти тих, хто може обійтися без соціальних виплат. А разом з тим знову ожила і тема житлово-комунальних субсидій. Кому доведеться повертати субсидії, дізнавалися мої колеги. Торік субсидію отримали практично усі, хто не полінувався подати заявку, бо процедура отримання субсидій була достатньо спрощеною. І що важливіше, влада фактично не переймалася перевіркою даних про заможність претендентів на субсидію. Цього року уряд вирішив з огляду на брак коштів у бюджеті, що настав час ретельно перевірити, чи справді гроші від держави отримують ті, хто без них не може обійтися. Всіх українців, які подавали заявки на отримання субсидій, почнуть перевіряти вже з наступного тижня. Про це повідомила міністр фінансів України. Названа вже конкретна сума, яку уряд хоче отримати в бюджет за рахунок проведення аудиту соціальних виплат громадянам, а це 5 мільярдів гривень. В обласному департаменті соціального захисту населення запевняють, що громадянам, які, заповнюючи декларацією, не приховували своїх доходів, хвилюватись не варто. На сьогоднішній день в засобах масової інформації обговорюється питання щодо перевірки субсидій про правильність подання інформації громадянами та так звані штрафні санкції. Хочу запевнити всіх громадян, що постанова не потерпіла ніяких змін, тобто постанова лишається чинною. Штрафних санкцій щодо при виявленні порушень немає. Разом з тим, ми завжди наголошували про те, що громадянам, які звертаються за призначенням всіх видів допомог, в тому числі і субсидії, повинні показувати правдиву інформацію свою в заявах і в декларації. Тобто всі документи повинні були подані правдиво. У разі, якщо виявиться подання недостовірної інформації, то субсидія буде припинятися і повертатися зайво оплачені комунальні послуги, тобто зайво оплачена чи безпідставно оплачена субсидія. Вадим Боярський припускає, що є певний відсоток людей, які цілеспрямовано приховали свої доходи і не виключає корупційні схеми. Тож, якщо буде доведено зумисність неправомірного призначення субсидії, людям прийдеться її повертати. Якщо управлінням соціального захисту є виявлено скриття доходів, скриття іншої інформації, яка вплинула на призначення тих чи інших допомог, в тому числі субсидій, то кошти повертаються. Якщо не повертаються в добровільному порядку, то повертаються в судовому порядку. Але хочу наголосити, що це стосується тих людей, які подали неправдиву інформацію, які згідно законодавства не мали права на ті чи інші види допомог. Щоб ретельніше перевіряти правомірність отримання субсидій, у Міністерстві соціальної політики навіть запропонували створити на рівні областей новий орган – соціальний інспекторат. Державні соціальні інспектори здійснюють перевірку призначених державних соціальних допомог. Але вони сьогоднішній день знаходяться в складі місцевих управлінь, які призначають. Тобто, виходить, що той орган, який і призначає, і перевіряє призначення. Тобто, планується на рівні держави, готується Міністерством соціальної політики такий законопроект, щоб вивести цей соціальний інспекторат, вивести поза межі підпорядкування управлінь, що є правильно, тому що це буде незалежна структура, яка б, скажімо, перевіряла правильність призначення допомог іншим органам державної влади.